Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеця. Доброго дня. Євромайдан в Ужгороді відбувся під рясним дощем. На площі Театральній у неділю зібралися зо 200 мешканців міста, аби закликати президента підписати 28 листопада у Вільнюсі угоду про асоціацію нашої країни з Євросоюзом. Люди зібралися винятково під символікою України і Європи. Євромайдан тривав в обласному центрі трохи більше години. Перед зібранням виступили громадські та політичні активісти. Наприкінці мітингу ухвалили резолюцію та вирішили зібратися в Ужгороді ще й у четвер. В Ужгороді вшанували пам'ять жертв Голодомору. На площі Театральній в рамках всеукраїнської акції «Запали свічку» відбувся мітинг-реквієм. Кількасот закарпатців висловили свої співчуття та скорботу безневинним жертвам Голодомору 32-33 років. Традиційно пам'ять загиблих вшанували і хвилиною мовчання. Долучилися до поминальної акції і представники влади та духовенство краю. Запалювали свічки на згадку про трагічні події 32-33 років і на Іршавщині. Масовий мітинг-реквієм в Іршаві організовано вперше. До поминального заходу долучилися понад 200 містян. Людей об'єднала спільна молитва, а також натхненні звернення від представників духовенства і влади. Настільки був великий голод, що навіть траплялися у нашій країні людожерства. Люди із великої біди, із того, що помирали, навіть страшно говорити, язик не поворачується, але вбивали своїх діточок і так проживали якийсь період часу із метою вижити, що будуть кращі часи і буде продовження роду і буде краще. Лихоліття минуле, проте пам'ять живе. Розкришений хліб як символ прагнення сучасників нагодувати заморених голодом. Утім, сьогодні жертвам Голодомору можливо допомогти тільки хлібом духовним, щирим співчуттям та заупокійними молитвами. Треба, щоб такі події в житті не забувалися, бо то страшна подія була. І якщо ми будемо забувати такі події, такі страшні голодомори, як був у нас на Україні, то нам не стоїть жити тоді. Жити потрібно ще й за тих, кого позбавили цієї великої дарованої Богом цінності. Щоб не забулась і не повторилась трагедія українського народу, на території Свято-Васильівського храму за ініціативи керівництва району встановлено єдиний на Іршавщині пам'ятний знак жертвам Голодомору, напередодні освячений владикою Феодором. Так, дав Бог, у Закарпатті не було Голодомору 32-33 років, але це держава наша, люди наші там жили, звідти приходили з України центральної до нас тут, женилися, розказували, наші батьки, діди знали це, і ми хочемо, щоб ніколи більше такого страхіття не повторилося не тільки у нас, а ніде на планеті Земля, тому що люди такого не заслуговують, щоб одні інших невинно вбивали. На Великобрезнянщині в зіткненні потяга та легковика загинули двоє людей. Трагедія сталася 23 листопада, близько 2 години ночі у селі Забрідь. 20-річний водій автомобіля ВАЗ сподівався встигнути проїхати залізничний переїзд на червоне світло. Проте зіткнувся з потягом з сполученням Солотвино-Львів. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди дві 16-річні дівчини отримали тілесні ушкодження, несумісні з життям, та загинули на місці. Водій та ще один пасажир, 15-річна дівчина, з численними травмами доставлені до районної лікарні. Проводиться перевірка. На кордоні Закарпаття зі Львівщиною розпочали будівництво нового Бескидського тунелю. Для України він має стратегічне значення, оскільки за його маршрутом перевозять вантажі до західного кордону держави, а також понад 40% транзитних вантажів у напрямку Західної і Центральної Європи. Бескидський тунель просягатиметься майже на 2 кілометри через Карпати і матиме 2 колії. Ввести його в експлуатацію планують вже за 3 роки. Старий Бескидський тунель отримає нового сусіда. Його зведення розпочали на межі Закарпатської та Львівської областей через Карпати. Він дозволить розвантажити залізничні транспортні шляхи. Наявний тунель, збудований ще в 19 столітті, сьогодні перебуває ледь не в аварійному стані. Зимою, оскільки він сильно протікає,
намерзає лід, і приходилося закривати його для руху поїздів по 4-6 годин на добу, цей лід довбати, вивозити. Я називав також, що то порядка 60 тонн за добу ми мусили вивезти льоду. Останні два роки на Бескидському тунелі тривали підготовчі роботи, на які витратили понад 120 мільйонів гривень. Із 2013-го тут розпочалося будівництво. Наразі робочі встигли прорити перші кілька метрів гірської породи. Загальна довжина тунелю з порталами становитиме 1822 метри. Заввишки він буде 12 метрів. Щоб не відставати від графіку, будівельники працюватимуть цілодобово. Перший метр, звісно, буде десь метр в сутки, тому що складно. Арочна крепь, бетон монолітний. Вот. А потом со временем, когда, значит, оформим разрешение на буровзорные работы, вот, оформим склады взрывчатых материалов, получим все разрешения, то выйдем на проектную скорость 3 метра. Старий тунель, розташований за 30 метрів від запроектованого, використовуватимуть як резервний. Новий залізничний шлях через гори будують за кошти Львівської залізниці із залученням кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку. Загальна вартість проєктна по кошторису 2 мільярди 193 мільйони гривень. А із них 500, десь приблизно 50 мільйонів Львівська залізниця повинна зробити за свої кошти. Ну, підготовчі роботи, як ви вже бачите, зроблені повністю. І десь порядка 30% реально нам вдається виконати дешевше, ніж це передбачено кошторисом. Новий залізничний тунель буде двоколійним, тож дозволить збільшити пропускну здатність із 47 до 100 потягів на добу. Таким чином він допоможе розвинути як вантажні, так і пасажирські перевезення через Закарпатську область. Якщо сьогодні швидкість тунелі в середньому 40 кілометрів, тут буде в тунелі 70 кілометрів. Якщо одному поїзду треба чекати, поки другий проїде цей одноколійний участок, то тепер будуть дві колії, із, скажімо, Щопа до Києва будуть дві колії, можна рухатись без зупинки. Новий Бескидський тунель запрацює вже за кілька років. Його будівництво планують завершити до 2016-го. Як правильно і доцільно використовувати свій час в інтернеті та як зробити так, аби твій блог був успішним? На ці та інші теми для ужгородців провели тренінги та лекції в рамках фрі-медіашколи. А лекторами виступили тележурналіст Наталія Зотова, фотограф Валентин Кузан, копірайтер Томаш Дейяк. Та це далеко не всі, кого почули ужгородці. Ужгородці та гості міста розширили свої уявлення про сучасні медіа та способи їх роботи. І все завдяки тому, що взяли участь у першій фрі-медіашколі, котру організувала Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Фундація регіональних ініціатив». Ольга Беца, керівник проекту, часто відвідує такі заходи по Україні, тому вирішила втілити його у рідному місті. Школа – це не така стандартна журналістська школа, типу як в університеті журналістів навчають. Щось таке нове, цікаве. Своїми професійними знаннями у галузі медіа поділилися журналісти Ужгорода, а також гості зі Львова, Києва та Івано-Франківська. Особистому досвіду завжди довіряєш більше, ніж з лекціям від викладачів в університеті. І фрі-школа допомагає розказати це так дуже просто і безпосередньо, простою мовою, завжди з якимись інтерактивними презентаціями. І я вважаю, що просто молодим людям це цікавіше слухати, ніж сидіти на парах в універі. Пройшли тренінг як молоді акулипера, так і досвідчені журналісти. Кожен для себе знайшов щось нове та корисне. Кожен ділиться своїми враженнями, кожен ділиться своєю практикою роботи, тому що бути професіоналом – це одне, а з другої сторони дуже важливо донести. Ну, найцікавіше для мене – це, мабуть, нові медіа, тому що сьогодні журналістика вже зовсім інша, ніж та, яка була кілька років тому. Сьогодні журналістом може бути фактично будь-хто, якщо він напише свій блог або напише щось в соціальних мережах. Спікер запитав, чи вона надихнула нас на те, щоб ми прийшли додому і створили свій блог. Хоча я сказав, що я вважаю це не за потрібно, але коли я прийшов додому, в мене було багато вільного часу, і я вирішив створити свій блог. Протягом двох днів студенти медіашколи розширили свої знання про пошукові системи, соціальні мережі та їх використання у громадській діяльності. Проявили себе в якості копірайтерів та блогерів та просто провели час у дружній атмосфері.
Хто сказав «мяу»? В Ужгороді вже в 19-те відбулося свято для любителів котів. Конкурс «Міс Кіз 2013» представив відвідувачам більш як півсотні пухнастиків, з яких 40 претендували на перемогу, а решта – кошенята, яких продавали власники або ж віддавали задарма представники зоозахисної організації «Барбос». Цьогоріч найкращих котиків визначили у 4 номінаціях – безпородні, юніори, породисті короткошерсті та породисті довгошерсті. Також за результатами таємного голосування відвідувачів обрали володаря титулу глядацької симпатії. Головну ж нагороду гран-при конкурсу «Міс Кіз 2013» виборола киця Розі – породи шотландська весловуха. Це моя знайома має кота, якого мама я привезла з Харкова, з питомника. Мама Color Point, живе в Варшаві. І кіт зробив 6 котят, двоє таких, двоє лілових, двоє голубих. Оце моя Розі. Їй 8 місяців. Дуже слухняна, дуже спокійна, дуже общительна, дуже любить людей. В Ужгороді обирали ще й найгарнішу міні-міс. Уже 14-й рік поспіль Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості проводить конкурс краси серед дівчаток віком від 4 до 6 років. Цьогоріч учасницями свята краси стали 14 юних ужгородок. Оцінювали чарівних перлинок у 5 конкурсних виходах. Загальний вихід, самопрезентація, перевтілення, показ авторського обрання та фінальний вихід у вечірніх сукнях. Під час змагання конкурсантки показали глядачам та членам журі, що не тільки красиві, але й талановиті. Дівчатка з впевненістю дефілювали на сцені у модному вбранні та демонстрували неповторний артистизм. Перемога дісталася наймолодшій учасниці – 4-річній Луїзі Марії, яка цьогоріч носитиме звання найгарнішої міні-міс Ужгорода «Чарівна перлина 2013». Таланти юних закарпатців оцінює вся країна. До кінця листопада триває телевізійний конкурс «Країна талантів». У ньому бере участь і закарпатська телерадіокомпанія. Конкурсна програма редакції дитячих та молодіжних програм вже вийшла в ефір. Зараз передача розміщена на сайті серед інших конкурсних програм. Переможця обиратимуть глядачі шляхом онлайн-голосування. Що представили закарпатці на конкурсі та як голосувати за наших – дивіться далі. 2013-й в Україні – рік дитячої творчості. З цієї нагоди Державний комітет телебачення та радіо ініціював новий телевізійний проєкт задля популяризації дитячої творчості. Фестиваль телепрограм «Країна талантів» стартував ще влітку. Закарпатська телерадіокомпанія – одна із учасниць. Особливість цієї програми полягає в тому, що ми хотіли зібрати якомога більше талановитих дітей і показати, що вони різносторонньо розвинуті, і показати не лише, що в нас є музиканти, що в нас є художники, а що в нас є також юні генії, винахідники, мінералоги і решта талановитих дітей. Колектив редакції дитячих та молодіжних програм працює над 6 передачами для дітей. Особливу увагу приділяють висвітленню творчості дітей та молоді. А талановитої юні на Закарпатті чимало, зізнаються автори. Тому герої сюжетів, які увійшли у конкурсну програму, унікальні особистості, про які повинна знати не лише область, але й вся країна. Можна було вибрати багато сюжетів. Но мы остановились на самых лучших, на самых интересных, я считаю. В подготовке была трудность, что из всего большого материала выбрать самое интересное, вот выбрать наиболее интересных детей и того, что нет в других областях. У країну талантів потрапила Сандра Соломка. Дівчина розвивається у різних напрямках творчості. Я найбільше люблю малювати. Я малюю на склі, ліплю макарони, я танцюю на сцені. Раз я танцювала індійський танець, потім диско, а тепер я вчу хіп-хоп. Ще одна особливість конкурсної програми, яку представили закарпатці – залучення дітей до її створення. У редакції дитячих та молодіжних програм працюють більше 10 юних кореспондентів, які реалізовують себе у ролі ведучих та журналістів. Тож програма «Країна талантів» не обійшлася і без їхньої участі. Для мене це було нове, тому що я, як завжди, записую дитячі програми в студії, а це було на вулиці, це було за межами студії. Я вчила текст на пам'ять. Телевізійний конкурс триває з червня. Щотижня в ефірі – нова програма. Передача, яку виготовили закарпатські учасники, вийшла в ефір нещодавно.
зробили програму раніше, тому що ми думали, що зможемо викласти раніше на сайт цю програму конкурсу, і за нас раніше зможуть голосувати, але оскільки за умовами конкурсу голосування відбувається тільки починаючи з того моменту, коли програма вже вийде в ефір. А наша програма вийшла в ефір 16 листопада, і до 30 листопада в нас лише 2 тижні лишилося, щоб за нас люди голосували. Переможця обиратимуть глядачі шляхом онлайн-голосування. Для цього необхідно зайти на сторінку конкурсу «Країна талантів» та проголосувати за програму. Тож, підтримайте наших. Підтримуємо наших, активно голосуємо. Такою була інформаційна картина дня на цю годину. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому підсумковому випуску 19. Я бажаю вам вдалого початку робочого тижня. На все добре.